Доброго усім вечора. Сьогодні ми торкнемося реформ освіти, чи то пак оптимізації і реорганізації закладів освіти у зв'язку з децентралізацією. Хоча малокомплектні школи намагалися змінити і до адміністративної реформи, пояснюючи це економією грошей та підвищенням рівня освіти. Наче все правильно та мотивовано, та кожного разу, коли який-небудь заклад освіти беруться реорганізовувати чи оптимізовувати, повстають вчителі та батьки учнів. Можливо, їхні емоції та обурення і не на часі, але ми маємо вислухати цих людей. Адже для людей і працює телебачення. Отже, за та проти змін у малокомплектних школах – тема нашої програми. Чому малокомплектні школи підлягають реформі, окрім економії грошей, ми запитали в директора з науки та розвитку Інституту громадянського суспільства Анатолія Ткачука. Самою великою проблемою виявилася соціалізація дітей із малокомплектних шкіл, які попадають у школу, де є в класі 15-20 дітей. Дитина, яка кілька років навчалася в класі, де двоє дітей чи троє дітей, не може ввійти в цей колектив. Це, виходить, трагедія для дитини. Тому в необ'єднаних громадах ця трагедія продовжується, в об'єднаних вона починає вирішуватися. І таким чином об'єднані громади, які отримали ресурс, вони створюють одну-дві хороші школи, де замінюються вікна, де з'являються комп'ютерні класи, активні дошки. З'являється пару автобусів, які підвозять дітей із тих шкіл, де не було ні освіти, ні соціалізації дитини. Тобто це практика от уже другого року існування об'єднаних громад показала і тут дуже хорошу перспективу. Це в теорії, а на практиці маємо деякі моменти, які трохи псують цю теорію. І першим є небажання учнів і батьків прокидатися вдосвіта та діставатися опорної школи за кількадесят кілометрів. Бо ж і спати дітям ще хочеться, і поснідати інколи не вдається, і дороги, м'яко кажучи, не європейські, навіть в теплу пору. А взимку й поготів. Учителі ж не хочуть втрачати робочі місця в своєму селі, і це також зрозуміло. Однак це я переповідаю слова батьків, учнів та педагогів Бабинської школи 1-3 ступенів Старосинявського району, які бояться, що в їхнього навчального закладу заберуть 3 ступінь. Та краще послухаємо їх і почнемо з батьків дівчинки, котра на цьогорічному ЗНО отримала однією з небагатьох в районі надзвичайно високі бали і, ймовірно, стане золотою медалісткою. Ця інформація неправдива. Я вважаю, що маленькі школи дають більші результати, ніж великі школи. Що діти йдуть з маленької школи не розумніше, навіть, ніж з великих шкіл. Чи ви задоволені були навчанням? Так, задоволена, тому що у нас вчителі вимагають. Вимагають, щоб діти вчилися, заставляють їх, вони не попускають. Кожен урок мушений був вивчитися, тому що нема такого, що десь питають, бо їх мало. Тому діти вчились. Мені ця школа подобається. Я знаю, в мене діти пішли зранку в школу, зранку поснідали, пішли в школу. Від вони є, вони в мене на очах. Все-таки де починаєш, там і краще закінчувати. Саме найкраще зараз думати про дітей. Будуть діти рости, буде покоління і буде відновлюватись наша країна. Я хочу, щоб ця школа була, і щоб її не закрили, і щоб продовжували ці дітки вчитися в нас. Оце така моя просьба і така до всього нашої районної влади. Я хотіла би насамперед, щоб моя дитина осталася тут в цій школі. Я хочу, щоб він добув повну середню освіту, 11 класів. У нас хороші вчителі, у нас нема на що обіжатися. Гарні класи, у нас все тут, як це, що ж розвалювати школу і йти. Бог знає, куди шукати щось по світі. Моя особиста така думка, що треба старатися по максимуму зберігати інфраструктуру всю, яка є, школи, дитячі садочки, ФАПи, це все треба зберігати. Бо якщо ми не будемо цього робити, ми остаточно, скажімо так, приберемо українське село як таке. Тому що молоді люди будуть покидати це село. От ми вже це бачимо. Коли пройшли такі оптимізації в сусідньому Старокостянтинівському районі, я не обманюю, але молоді сім'ї з дітками. Є такі сім'ї, які попереїжджали в Бабину. Коли я питаю цих молодих людей, а чого ж ви так поступили? Роботи немає ні там, ні тут.
тут є середня школа, ми можемо хоч не переживати за дітей. Це моя рідна школа, в яку я ходила від 1 класу до 11-го, яку я закінчила, сюди повернулася працювати вчителем і пропрацювала тут вже 25 років. Вона для мене просто все, це так як другий дім. Якщо вже реформу приймуть, якщо вже буде готова опорна школа, що ми будемо бачити, що там вже все забезпечено, якщо буде дорога така, по якій я зможу пустити свою дитину кожного дня, я думаю, тоді можна буде. Батьки і вчителі кажуть, коли в 2007 році почали говорити про можливу реформу Бабинської школи, батьки дітей, котрі закінчили 9 клас, забрали документи зі школи та прилаштовували своїх чад деінде. Їх лякала перспектива зміни в старших класах навчального закладу та колективу, і не менше люди боялися дороги до опорної школи. Це стосується батьків учнів із самого Бабиного, із Дубової, звідки сюди довозять школярів. І школа від нашої школи знаходиться на відстані, по-моєму, 7,5 кілометрів, а до Старої Синяви там треба довозити 18,5 кілометрів. Тобто така дитина, ну я навіть не знаю, це в дорозі, 2 години в дорозі в день. Як це буде позначатися на якості освіти самої дитини і на рівні знань, це питання дуже сумнітельне. Цієї зими, значить, село Дубова і село Бабино були відрізані через замети снігові 6 днів. Оце 6 днів практично ми не мали можливості довозити дітей. Дитина повинна рано, ну, наприклад, з Дубової. Там 5:30 повинна вставати дитина. Приїхати в Синяву, дитина ляже спати на парту. Поки вони відівчаться, знову у 5 годин вечора може бути, що їх будуть везти додому. Це при хорошій погоді. Ну, якщо буде зима, то зимою навіть до Бабина не можна довезти цих дітей, як закурить. От цього року було таке, що тиждень діти не приїжджали із Дубової. Перекуріло дорогу. Із Синяви ніякий трактор нічого не прогортає дорогу. Тут наші свої фермери беруть свої трактора, беруть свою солярку і горнуть ці дороги. Один із тутешніх фермерів, до якого раз по раз звертаються вчителі і батьки по допомогу, жодного разу не відмовив, хоча його діти тут і навчаються. Але чоловік зізнається, йому вже це почало набридати, адже він справно сплачує податки і хотів би, щоб його гроші йшли і на благоустрій цього села та цієї школи. По тогорічному році 1 031 000 податку заплачено. Не бачу зовсім з цих коштів, щоб тут на село щось впало. У нас немає ні світла, ні освітлення, ні досвітла. Це несправедливо, бо якщо ми не платили податки, я згідний, що ми повинні допомагати. Але на даний момент ми платимо, сплачуємо податки, немалі суми плати. То я вважаю, що це несправедливо. Дороги до Бабиного і Дубової і справді в поганому стані. Власне, такий стан доріг не тільки в цьому районі, і це вже, на жаль, типове явище для сільської місцевості. Але голова селищної ради запевняє, ремонт уже почався і взагалі час уже послухати голову селищної ради. Щоправда, тільки почути, бо коментарі ми записали телефоном через об'єктивні причини. Отже, говорить Віталій Едуардович Здебський. Ми зробили собі такий аналіз і приблизно порахували, що держава весь час давала на утримання одного учня 16 000 гривень. Коли порахували, що нам обходиться учень в Бабинській, що в нас обходиться в Бабинській школі, при розрахунку на одного видатки на одного учня в 1000 гривень, так вийшло, що один учень замість 16 000 гривень обходиться 38 200 гривень. Тобто з селищного бюджету, крім дотації, яка була держава, додається на одного учня, на утримання одного учня майже 22 000 гривень. Це є у нас такі школи, багатенько шкіла, я тільки, якщо це зараз питання йде про базу, то додатково селищного бюджету на утримання одного учня додатково ще додається 22 200 гривень. Педагоги школи кажуть, коли обрахували, що забирає левову частку видатків на їхній начальний заклад, дійшли висновку – це опалення природним газом. Тому рада школи винесла рішення купити та встановити твердопаливний котел за позабюджетні гроші, що й зробили. Та аби його запустити, потрібно ще 1014, аби обладнати комін за всіма правилами пожежної безпеки. Вчителі впевнені, так можна буде заощадити чималі кошти. Проте голова селищної ради заперечує, економія від цього буде мало відчутна. Якщо ми поставимо котел, котел запрацює ще, ну, воно дасть нам економію 20%. Тобто, не ми платили 168 000 гривень, якщо ми зараз запустимо котел, це десь приблизно дасть економію 1028
28-25 тисяч гривень десь економії. А стосовно дороги, то голові селищної ради її обіцяли довести до ладу. В 10 класі є тільки два учня, так, а в 9 класі, якщо вони перейдуть, 4 учні. Тобто це буде 11 клас, 2 учні, 9 клас, 10 клас, це буде 4 учні. Тобто 6 діточок. Вони будуть добиратися до старої Синяви. На даний час в нас є ще віддалене село, це село Дубова, да, де теж підвозяться діти, але сьогодні є доручення віце-прем'єра Зубка щодо ремонту даної дороги, де було вписано, вже розпочалися там ремонтні роботи, де вписано було, що сам перед буде робити дорогу від Бабина до села Дубову щодо ремонту. Доручення віце-прем'єра, це служба автомобільних доріг, вона вже його вписала в перелік робіт, які мають бути виконані в 2017 році за рахунок державного бюджету, і вони буде дана дорога відремонтована. Стосовно податків, які сплачують фермери, то в бюджеті об'єднаної територіальної громади залишаються лише деякі податки. Наприклад, податок з доходів фізичних осіб, на превеликий жаль. І ще одне питання ми маємо розглянути – про кваліфікацію вчителів малокомплектних шкіл та їхнє працевлаштування в разі скорочення. Вчителів не вистачає, це я вам скажу точно. Вони є зайвими у малокомплектних школах, а в великих школах їх не вистачає, дефіцит. І ми маємо приклади в багатьох громадах, коли вчителям з малокомплектних шкіл після закриття запропонували працювати у повнокомплектній школі. Дехто зразу відмовився просто, дехто попробував і пішов. Він вже, ну, на жаль, не може працювати у великому вчительському колективі, він не може працювати з великим класом. У Бабиному вчителі, кажуть, готові працювати із великим колективом. Просто слід пригадати колишню практику. На чому не зміг би? Зміг би запросто. От. І я рахую, якщо, до прикладу, є спеціаліст, він знайде дитину, яка може працювати і вміє працювати, і діти будуть працювати. Ймовірні зміни в начальному закладі, ймовірно, вивільнять частину вчителів. Голова селищної ради, втім, запевнив, усі педагоги будуть працевлаштовані. А загалом питання, де розпочнуть новий навчальний рік старшокласники Бабиного і Дубової, вирішиться на сесії селищної ради, запланованої на 29 червня. І на цьому бувайте. До побачення. До наступної зустрічі.